І всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Алекс Рен, і ми продовжуємо грати в лего Марвел Месники. І так, я думаю, без лишніх слов треба відправлятися одразу в космос. Будемо проходити зараз всі побочні місії, всі сюжетні місії, все, що, коротше, нам дає там. І тоді буде видно. Так, дивимося. Де ми є, хто ми є. Що ми тут робимо? Це хто? Це Доктор Стрендж, це не похоже на Доктора Стренджа, але я думаю, що стоїть пройти сюжеточку. Sorcerer Supreme, is rarely ordinary, and this day is no exception. Whilst deep in study of the Book of Ashanti, the Eye of Agamotto alerted me to intruders in my Sanctum Sanctorum. Mordo, that mystical menace, and being aided by Dormammu from the Dark Dimension, those fiends. What this gruesome duo don't know is that I too have an ally from the Dimension of Darkness. There is a chance that with the aid of the beautiful Clea, I could foil their dark purpose. By the hoary host of Hogarth, they will learn what it means to tangle with the master of the mystic arts. Так. Дуже красива рисовка. Дом Стренджа абсолютно точно такий самий, як в прошлій My часті. sanctum was under attack and I had to defend it. I could keep his puppets at bay, but with Dormammu's power aiding him, Mordo's shield was impenetrable. My only hope was Clea in the Dark Dimension. Так, мені надо що? Мені надо тут, в принципі, все порозбивати, да? А тоді буде ясно. Ви зі мною согласні? Ох, скільки бабла. Бабло це завжди хорошо, але мені все-таки каже переключитися. Не хочу я, якщо чесно, гуляти за якусь там дівку. Так, давайте подивимося, це що? Змійка мені язичок показала, понимаю. А, то я можу цим всім управляти. Всім, що Ванда може управляти, я теж можу управляти. Я вас понял. Хорошо. Так. Якщо я тепер розібрався, в принципі, із чуйками з усіма. Так, це що? Угу. Картина. Повісив картину, хорошо. Але мені все-таки треба сюди. The Dark Dimension was a dangerous place. Not only home to Dormammu, but also his minions. My amulet, the Eye of Agamotto, allowed me to pierce its veil, but alas, I could only watch, helpless. Fortunately for me, Clea was capable of almost anything. Це батарейки? Да. Пульт. Наблюдаем за темным измерением, да? Я так понял. Понимаю. Dormammu was distracted and Mordo's power waned. Unable to maintain his shield, he was left vulnerable. Now is my chance to strike. О, Доктор Стрендж може через ті штуки лазити. Я буквально в прошлій серії думав, хто ж може таке робити. Так, не боїсь. Сейчас я все зламаю. It was clear this was going to be no simple fight. I only hoped that Clea could continue to distract Dormammu, to make Mordo vulnerable to me once more. Так, це все дуже цікаво, звісно.
Але шкафчики вернете потім. Вони мені ще пригодяться. Так, щось розбили. Щось построїли. Хто це построїв? Це не я строїв. Це вилку треба виділити. Хорошо, біжимо туди. Ух ти, не добігла трошки. Так, хорошо. Гроші дають і то добре. Так, тут хтось кричить. Ну я не можу нічого з ним зробити. By the mystic moons of Manipur, Clea had done it again. I could feel Dormammu's rage echo across the dimensions. Опа. Упало. Підожди, так ж цей же ж. Який би морда там же ж поганий Стіпа не був. Але ж він завжди був проти Дормаму. Що вдруг помінялось? Чи він зрозумів, що Дормаму це нормальні тіпуля в плані, що він ніколи кінтів не кидає, клятви не нарушає і все таке. Так, нову люстру строим, да? Ні. Коннектор нормально. Поїхали. Я прям не знаю, як би без нього це я зробив щось. Абсолютно точно така сама ця планіровка, як і в прошлій часті. Куди погнав там? Ванна. Качечка. Понял. Куда він дівся? Дай сюди. Once more, Mordo Okay. fled from me. I hoped that Clea could find a more permanent distraction for Dormammu, so I could end this. Слухай, невигодно стренджем жити. Постоянно в ванни купляти, це всяка фігня. Оце. Спасибо. Принтер. This is a first-class predicament. Розради старалися, я взяв все поламав. Так. Надо вирубати телек. Ух, я настоящий месник. The mindless ones. Magical beings of immense strength and power with savage dispositions and minimal intelligence. Their only desire to fight and destroy anything and everything. Trapped in Dormammu's прохалка? prison and ready to burst forth. How do I get myself in these crazy situations? But I'm Stan Lee. Так, раз.
Шестеренка. 2. Хорошо. This is some old school villainy. Так, що це буде? Щось цікаве. Показую. Now released, the mindless ones beset upon Dormammu. It would take all of his power to put them back into their prison, power he could no longer spare for Mordo. It was time to face him. By the flames of Faltine, he would learn what it meant to cross Doctor Strange, Sorcerer Supreme. Откуда стільки зухвалості, а? Лучше боді зремонтував. Так, хорошо, погнали тоді быстренько наверх. Бо так діла геть не буде. Вилазь, Іван, давай, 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 тяни, потяни. Ух, бабки. Не бігайте за мною, я зайнятий. By the dread vipers of Valtor. Так, раз. І остання картинка. Ух ти, зайця достав, молодець. Бобки, бобки, бобки. Ай. О, це фігня якась. Давай, кидай. Куди він побіг? А, понял, для епічного сраження. By the power of his demonic cohort, Mordo soon fled. No doubt he would return with some fresh devilment, but I had more pressing problems. The Sanctum Sanctorum was a mess, and I had guests arriving at 8. If only I hadn't given Wong the night off. As I prepared the hors d'oeuvres, my mind drifted to Clea, my silver-haired ally. I prayed a chance to repay the considerable debt I owed her would present itself. Little did I know that it would take an eternity for that to happen. But that, my friends, is another story. Так, допустим. Хорошо. Дальше. Не спас. Нема. Хватить. Все. Продовжуємо. Що у нас далі? Дуже швидка місія. Давайте ще одну. Раз у нас така швиденька місія ця була, то можна і ще одну. Так. Па-па-па. Це гуляли. Це гуляли, це гуляли. Це гуляли. Це гуляли. Це гуляли. Походу всі місії пройшли, да? Ні. Цю не проходили, повітря зла. Барон Зема. Adhesive X, the most powerful bonding agent known to man. Only I, the brilliant Baron Zemo, could conceive of using it to bring the meddlesome Avengers to a sticky end, once and for all. Joining my clingy crusade was a gruesome grouping of super-criminal cohorts. Radioactive Man, Black Knight, and the mysterious Melter. Together, we formed the Masters of Evil. Soon the Avengers' fate would be sealed. Тобто мені тепер треба гуляти за злодіїв? My agents had done well to hide the Adhesive X canisters in the city.
All that was required now was to find and activate them. I was certain that the Avengers would try to stop us. Ого, я проти поліцейських, ніфіга собі. Це що це за пропаганда така, Марвел, ви чо? Ай-яй-яй, не стидно? Стидно должно бути. Але наче нормально. Барон Земо не такий уже поганець. Я б сказав, він скоріше антигерой, ніж злодій. Так. Хорошо, допустим, хто це вміє The робити? melter. Even Iron Man's armor is no match for his newly upgraded melting ray. The Black Knight, a powerful warrior, consumed only with getting revenge on his adversaries. Так, я понял. Тут нічого не поробиш. Radioactive man, able to withstand even the hammer of Thor. Truly, he belongs with the masters of evil. То він цього, нормальними такими людьми запасся. Сам він обична людина, але взяв в команду непоганих собі кінтов. Нормально. Ух ти, ніфіга собі. Красиво. Цікавий перс. Що за дівчинка-білочка? Так, собираємо Баблінський. Погнали далі. Що у нас далі? А хто може людьми управляти? Взагалі я б сказав, що барон Земо. Але мені кажеться, що в цій бригаді тут нікого такого нема. Барон Земо вміє маніпулювати. Це, звісно, не пряме влияння мозга, но теж непогано. Так, що у нас тут? Give me a hand, will you? Hey, give me a hand, will you? Так, метал. Хто у нас може метал розрушати? Чи хтось взагалі в нашій бригаді таки може? Мені кажеться, вряд ли. А що цей хер робить? О, він може. I remember contemplating the delicious irony of our magnificent master plan. Я провтикав, я не побачив, що куди. Так, так, так. With the power of Adhesive X, the city that had become so attached to the Avengers would soon find the Avengers permanently attached to it. Так, і що це буде? Ви задовбали, поліцейські, можете не їсти. Мішаєте. Hey, give me a hand, will you? Так, що це буде? No matter the obstacle, Hydra always achieved its goals. Even if the Hydra field manual made no specific mention of bouncing on shop canopies. Я понял, нам треба типа наверх буде. Hey, give me a hand, will you? Так, хорошо. Так, непогано, непогано. Я понял, а цей, короче, че імбовий. Hey, give me a hand, will you? Можна якось? Не можна. Ладно.
Диви, з одної тички вбираю, як Халк. Give me a hand, will ya? Hey, give me a hand, will ya? Стоп, там бабки платять. Hey, give me a hand, will ya? Уже не платять. Hey, give me a hand, will ya? Так, пособирати тут бабки. Ні, не ламається. Халка у нас немає, на жаль. Так. Єсть. Дальше. 2 уже доступно із 4. Стоп. Ми десь один провтикали чи ні? As we had anticipated, the Avengers began to arrive. First was Iron Man, whose misguided attempts to stop us would only make our victory all the more glorious. У мене питання, як мені це туди добратися наверх? Якось ж надо? Так. Так, пушечка. Бум, убрали Iron його. Man was no match for our combined might. The masters of evil forced him to retreat with his metal tail between his metal legs. О, хорош. Хорош, значить. Ти можеш таке зробити? Мені кажеться, може. Ні? Значить, це і должен таке зробити. I'd heard of radioactive man's strength, but seeing it firsthand was truly a sight to behold. An army of agents with such powers would be unstoppable. Так, хорошо, поїхали наверх. Всі остальні теж їдуть. Так. Тепер, де наш тут чоловічок з металу? Витягуємо запобіжники. Все, хорошо. Це чиста правда. Якщо ви щось виключите з розетки, воно зламається. Іменно це так само. Все правда. Так, це що це таке? Диви, непогано. Вверх, вниз. Так, есть. Дальше, погнали. Можу предположить, що десь сюди нам надо. Hey, Не. give me a hand, will ya? Опа-на. Если я ошибся. Hey, give me a Так, де я ошибся? Хто тоді у нас може копати? Значить, тут должен бути чел, який вміє копати, правильно? Чи я що там не викупаю?
Так, цей не копає. Цей копає? Ні, тут ніхто не копає, ви чого? Так, тепер, значить, я взагалі не вдупляю. А де ж тоді ще один цей апарат? А ну-ка, давайте сюди на кришу. Щось я геть не вдупляю, підожди ще. Давай ще раз тут передивлюсь. Тут я не бачу нічого. Hey, give me a hand, will you? The world is not ready for another Zemo just yet. Диви, і тут все заляпано. А ну-ка, Hey, give me a hand, will you? Hey, give me a hand, will you? та диви. Hey, give me a hand, will you? Так, а ну-ка йди сюди. Радіоактивний чоловік. Кажуть, що ти дуже сильний. Ні, не подужай він його. Hey, give me a hand, will you? Hey, give me a hand, will you? Так, тоді я взагалі не вдупляю, де останній цей дівся. Дайте мені барона Зема. Щоб він хоч не казався таким безполезним, в нього хоч одна функція тут має бути. Да, я так і думав. I've often found that appearances can be deceiving. For those with connections to Hydra, power can be found anywhere, even hidden in plain sight. Так, допустим, щось зробили. Access granted. Так. Давай бігом. Так, ще там взорвати. Так, все наче. Так, тут все. А, бачу, понял. Вверх, вниз, вниз. Победа. Победа! Хорошо, додумався. And so came the mighty Thor. His hammer was said to be unstoppable, but we would put that to the test. Ну і?
Я понял. Вообще пофигу. Пофигу радиоактивному человеку. Хорош. Not even the god of thunder could stop us. I suppose you could say he tried as God as he could. Just at the point of victory, with the city at its knees, our evil plan became unstuck. Those tricky Avengers had swapped my dastardly glue for solvent, releasing my captives. Yet I remain undeterred, for I, Zemo, never surrender. It is my destiny to rule, and rule like... Wait, is that a smoke bomb? I'll get you, Avengers. Just you wait! Понимаю. Облажався, короче, парень. Облажався. Можна було вообще Тора цього і не додавати сюди. Це він тут був абсолютно лишній. 97%. Капець, що ви не казали, я б вже добив. Пішов би десь ці копійки. Понятно. Ладно тоді. Ладно. Так, я агент Колсон. І значить, що ми робимо? Якщо я агент Колсон, предлагаю взяти когось адекватно. Хто це такий? Це хто? Железний чоловік під водою, железний чоловік в космосі. Да, уж управління тут, конечно, таке собі. Ну ладно. Управление недоладное, управление ужасно, серьезно. Think you can master these moves? Таскмастер. The captain got told off by the captain. I'm both jealous and amused. Так, хорошо. Значить, по-бистренькому ще й добули золотий блок. Мені цього, в принципі, хватить, значить, на цьому моменті можемо прощатися. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всім пока!